Розкажи, будь ласка, перша гра і перша перемога? За рахунок чого? Ну, спочатку суперники грав в меншинстві, у них не явився ігрок четвертий, вони втроєм грали, і ми швидко забили Шеффілд. Ну, так як нам дозволив суперник це зробити. Ну, потім у другому таймі з'явився ігрок і стала рівна гра, і як би счет цього тайму вроді рівний став. Ну, відчуваєш ти вже, що ви можете перемогти на цьому турнірі сьогодні? Ну, надіємося на це. Да. І скажи, будь ласка, а як це у вас так вийшло? В робочий день ви все ж таки можете грати. Чи у вас хлопці не студенти в більшості, а працюючі? Чи футбол найголовніше в житті? Ні, ну от у мене от робота така, я сам собі графік. А, ну це добре. Директор? Якщо що, я потім отработаю. Добре, скажи, будь ласка, як ти кажеш, ну це друга гра вже в вашій групі була? Так, да, була. Я... І наступна гра у вас? Перекатаюсь. І як ти вважаєш? Ну, це складно буде. Сильна команда, не така, що побідили. Це буде, як би, ігра за вихід зразу. Ага. Якщо хто побідить, я думаю, вже 6 очей обезпечує. Ну, добре тоді. Да. Дякую. Команда Бідонуєва, які у вас сподівання від цього турніру? Тільки перемога. Тільки? Денег. Три гри, три перемоги? Перемога. Перемога? Добре, перша гра, за яким рахунком закінчиться їх? Да ні. Він сумнівається, бачите? Питаємося виграти у Факела, як вийде, посмотримо. Я кажу, скажи, будь ласка, чи задоволений результатом вашої першої зустрічі? Ні. Чому? Ну, вони забили. Ну, в принципі, в защиті хорошо відіграли, так один гол пропустили, але нападіння плохо. Ти погоджуєшся зі словами команди «Гармат», що вона каже, що саме... Ваша гра зараз буде вирішувати, хто буде з першого місця? Ні, ще є дві у нас гри, і вони будуть рішати. Скажи, будь ласка, ну взагалі ти вважаєш команду «Гармата» найсильнішою? Яку? «Гармата». Найсильнішою. Ну ми ще не розігралися, у нас команда, думаю, сильніша, індивідуально. Ви давно аркадою не грали у залі. Важко було починати чи ні? Так. Непривично. Рахунок з «Гармати» спробуй вгадати, будь ласка. Думаю, в один або два м'яча виграю. Добре, нехай щастить. А, все є з тобою. І. Будь ласка, важко було тільки що грати саме з командою «Ланс»? Я питання не услышав. Чи важко було грати з командою «Ланс»? Ну да. Чому? Було важко. Ну чому? Тому що команда дуже хороша і злагоджено грає. Юра, як ти опинився на воротах? Скажи, будь ласка. Ти ж не голкіпер. Ну да, я... Ти щось погане зробив в команді? Що вони вирішили тебе наказати? Та ні, та... Просто у нас один вратар захворів, а другий ще пальці. Віером? Так, да, віером. Ага. Скажи, як ти можеш оцінити гру дзвоника Олександра? Незадовільна чи трохи вже краще грає? Та дуже добре. Я просто не розумію, чому він сів. Я спочатку подумав, що він якось образився чи що. А він може образитись? Ну, та ні. То так у нього буває. Щось таке, знаєте, заскоки. А так він вже трошки... Підріс то вже не так вважається. Як ти вважаєш, у боксі він зможе виграти у Гангалюка Володимира? Ну це буде такий поєдинок, знаєте, не на жарт. Не на жарт, так? Да. Ну ти б на кого поставив? У Сані Дзвоника є більше шансів. Він молодший, витриваліший, плюс тренується щодня. А Гангалюк? Ну, Гангалюк. Гангалюк теж такий непоганий. Ну, не знаю. Треба на ділі щось показати, бо осі балаканини це таке, знаєте. Ну добре, побачимо, дякую. Ром, ти дуже файно відсудив тільки що. Гру скажи, чи так само файно зіграла ваша команда? Та ні, не дуже. Тому що гру, яку ти судив, була
до речі, дуже-дуже важка така, дуже такі суперники, які могли, знаєш, з собою щось. Але гра спалася, ваша команда. Наша і один проіграли, взагалі не везло страшно. Ні о чому можна сказати. Да. Угу. Ну, а хто забив все ж таки цей гол? Костя. Єдиний, да? Да, Степанов. То він зробив. А як взагалі собі гра? Сподобав чи ні? Гра, ну да, неплоха була. І як ти вважаєш, ваші дві гри в групі, вони будуть важчі чи легші? Наші, звісно, виграємо. Тобто вже перемога 100% буде, так? У вас в кармані. Ну добре, дякую. І так, це, мабуть, сама активна гра у групі. Грає команда. Гарматна проти команди Аркада. Тому що все проходить спокійно. І, ну, може, трошки більше атакує команда Аркада. Але м'яч не тримається нога. І вже є одна травма. Це кривує Гарматна. Скажи, будь ласка, ви тільки що, ну, стартували у цьому сезоні, да, у зимових кубках. І як ти, ну, оцінюєш свій старт? Ну як, 8-0 говорить сам за себе, що тобто, ми проіграли. Тобто, в чому питання? І чи той самий факел, як завжди, виступає у вас? Ні, тут половина ігроків з Optima Farm, ну, в принципі, ребята тут не виноваті, просто, ну як, не проснулись, довго не грали, там, вратарь у нас, то вже нападаючий, водка. Ну ти як вважаєш, такий рахунок 8-0, він як поганий чи добре? Навпаки, він може зараз якось заведе вашу команду, чи вже розслабило повністю? Ми виграємо дві ігри і вийдемо в полуфінал. Тобто ти даєш зараз 100% на камеру, що ви переможете? Ну, процентів 80. Але в півфіналі ви будете однозначно, так? Да? Я говорю, 100% ніхто не дасть. Ага, ну добре. Дякую. Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, зможете ви перемогти в цьому матчі зараз? Ну, гадаю, що так. Зможемо. Ти трохи, ну, побув на полі. Як ти відчув цю атмосферу? Важко грати чи ні, порівняно з першою грою? Ну так, хлопці гарно грають. Ну, а тобі більше сподобається гра вашої команди чи суперника? Ну, звісно, ще наша. Да. Скажи, будь ласка, ну, який гол тобі запам'ятався більше всього? Я не пам'ятаю, їх багато було, я не пам'ятаю. Ну, як ти вважаєш, з яким рахунком виграє ваша команда? Може, різницею 1, 2, 3, чи може все ж таки ніча? Я не знаю, які навіть зараз. Що... Зараз 5-3. Ну так, да, ми так. Тобто 100%. Да. І ком ти відміти, може, гравця матчу? Ти спостерігав звідси більше у своїй команді? Ну от мій брат грає. Тобто твій брат найкращий сьогодні, так? Ну. Як його ім'я, прізвище? Ну, це Олексій. Так що запам'ятаємо це. Саш, будь ласка, як ти вважаєш, зараз буде важко грати? Так, да, звісно. Чи пропустиш ти якийсь м'яч, чи ні? Чи буде... Обов'язково пропущу. Да? Від кого? Можеш показати на цих хлопців? Ні, не знаю. Добре, скажи, Колі, ти зможеш забити сьогодні, Сашку? Я ж на воротах, думаю, а, тут два голкіпери на цьому стоять, а ти пропустиш сьогодні? Наверне. Ну, буду старатися не, буду старатися не пропускати. Добре, ну як ти вважаєш, який рахунок буде? Знаю, 5-3 виграємо. 5-3, ну добре. Це м'яч. Ви перемогли ці зустрічі за рахунок чого, скажіть, будь ласка? Ви показували гарний футбол. Ми посильніше грали. Счет самодачі. Какая самодача? Мастерство. Ти от вовремя сів на замінку, випустив свіжого ігрока. Все по так. Чи буде такий же самий настрій на третю гру, чи вже все, ви зробили все, що треба? Буде на кожної. А то просто раз ми хоч в фінал вийшли, ну, як-то ми так єлі-єлі проползли. Хочеться убедительно. Ну добре, подивимось далі. Тьом, скажи, будь ласка, ви Лансом почали, що зіграли першу гру. Кого би ти міг відмітити у своїй команді? Парніцький. Це від тому, що він зараз бігає поруч з нами? Ні. Ні?
Я вважаю найкращим гравцем взагалі цього кубку. А взагалі ви програли, ну чому? Ну, наче у вас зірковий склад, як ви вважаєте. Ні, ми так не вважаємо. Ні? Ми не є зірками. Але може кожна зірка на себе грала? Може. Ну, ми не вважаємо себе зірками. А як вважаєш, наступні дві гри, як ви зможете зіграти? Ну, я вважаю, що можемо виграти, можемо програти. Це футбол. А хто фаворит вашої групи, як ти вважаєш? Я вважаю, у кожної команди є рівні шанси. Да, ну, Дім Архітектор вийде 100%, так? Ну, думаю, так. Да. Ну, добре, побачимо далі. Скажи, будь ласка, ви виграли, ти злий, чому? Що сумний? Ну, гра дуже складна. Так а чому такий злий? Чому ти голкіпера кричиш? Що таке? Треба ж посміхатися, як зараз це робиш. Ну, ми стараємося, але зробимо ошибки. Як ви вважаєте, ваша остання гра, чи виграєте ви? Сложно. Чому не приїхав зранку? Так вийшло, обстоятельства. Ну добре, хто сьогодні краще грає в вашій команді? Ну, я думаю, що вратар. А? Я думаю, що вратар. Да, ну добре. Йо, що ти знаєш, про команду Ланс? Нічого. А? Нічого. Ну як ти вважаєш, є шанси виграти? Німа. Да? Важко буде проти Лася грати? Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, Відону його зможеш зараз обіграти? Ні? Чому? Ось Вадим, дивись, він завжди готовий будь-яку команду грати, так? Вадим, рахунок на цей матч, прогноз. 7-0. Скільки? 7-0. 7-0, готуйтесь. Відону, ви готові на 7-0? Ми там говорили. Добре. Побачимося 7-0. А ваш прогноз який? Андрюша Мороз. 5-2. 5-2. Хто переможе? І так, 5-2 і 7-0. Дивимось.